Голова польської організації «Агроунія» фермер Михайло Колодайчик заявив, що законопроект про ринок землі, який розробляється в Україні, може призвести до монополізації. Тобто, що земля належатиме лише декільком корпораціям. Колодайчик порівняв Україну з Польщею 20 років тому і зазначив, що, цитую, «не кожен розуміє, що володіння землею стане привілеєм». Кінець цитату. Пане Катерино, от ми бачимо, що на тих останніх, коли був пленарний тиждень останній, і чомусь, власне, фермери, справжні фермери, їх там, мабуть, не більше 10% були. В основному були ті такі з пластиковими кріслами, з тими судочками пластиковими, з термосами, так звані професійні мітингувальники. Але я от вчора вітав одного такого чоловіка, який, власне, від землі, він володіє, він має агрофірму серйозну, Анатолій Пешко, академік, він нас часто приходить. І він сказав: пане Руслане, може добре, що справжні фермери не приїхали? Бо якби вони приїхали, вони зараз за межу кров пустять. А що буде, якщо от явний буде перекос у вигляді 10 тисяч гектарів в одні руки? Тобто фермерам шансів взагалі не дають, бо фермер фізично, навіть своєю сім'єю і з своїм односельчанами більше 500-700 гектарів не обробить. Ну, дивіться, я думаю, що справжній державник має на першу місце ставити селян, ну, тобто жителів сільської місцевості, тому що ці законопроекти в першу чергу стосуються саме їх. І ризик полягає в тому, що зараз пропонують оцінити землю від 1000 там, до 1700 доларів, ну, там, телефон вартує 1000 доларів, знаєте, і гектар землі вартує 1000 доларів. Ну, на зразок у Нідерландах... Ти більше це не товар, а як засіб виробництва. Абсолютно. Ну, коли в Нідерландах до 161 тисячі євро, до 161 тисячі євро, звісно, це там, ну, певна така гранична сума, але можна відчути різницю. І, відповідно, якщо, припустимо, силовим методом людей примусять продати землю, або, ну, певними юридичними махінаціями. А рейдери такі можуть примусити? А це в Україні це відбувається. Хроніку читаємо кримінально. Абсолютно. Чим, да, зараз виплати з там оренди невисокі. Але це, знову ж таки, функція держави. Держава підняла мінімальну оціночну вартість, і оренда була б вищою, тобто людина все рівно мала певний дохід. Безземельні селяни, яких міжнародні корпорації не наймають працювати, тому що для, ну, інноваційного виробництва не потрібно багато людей. Потрібні кваліфіковані люди, але багато людей. Тим більше, коли монокультура, тим більше, коли ніхто не хоче глибокої переробки, щоб була додана вартість вища. Абсолютно, да. Припустимо, для пшениці це не потрібно. Для там певного виду, припустимо, вирощування олійні, рапси, кукурудза теж. Вирощування, припустимо, ягід, там потрібно, але там і землі мало. І, відповідно, люди залишаться без землі, без роботи, без соціальних сервісів в селах. Куди вони поїдуть? Вони поїдуть до міст. Чи готова інфраструктура міст прийняти людей, ну, поки що, можливо, частина з кваліфікацією. Кажуть, дехто каже 5 або 6 мільйонів селян. Частина без кваліфікації, ну, 7 мільйонів власників паїв, відповідно, можемо рахувати. Це питання. Друге, чи готові ми знехтувати сільською поселенською мережею і інфраструктурою? Ну, тобто, чи готові ми як країна бути урбаністичною країною? Ну, моя відповідь, припустимо, ні, що ми, навпаки, маємо зберігати сільську інфраструктуру. Тому, в першу чергу, мені здається, що народні депутати мають говорити саме про розвиток села і інтереси селян як громадян. Другий інтерес – це інтереси малих фермерів, да? Тому що це відповідальні селяни, які можуть організувати процес роботи. Безумовно, і ще дати іншим робочі місця. І дати іншим робочі місця. І якраз я от дуже часто говорю про корейський приклад розвитку села після війни. Вони стимулювали дотаціями оці малі фермерські господарства, переробку в них, давали дешевий лізинг техніки від держави, і також експорт від цих середніх підприємств. Тобто, робиш в Херсоні, припустимо, томати, да, в банках, солені томати. Якщо ти їх, держава тобі допомагає експортувати, і ти не платиш податки, якщо ти експортер. Відтоді, ну, так само, як, скажімо, навіть власники, ну, вітчизняні фондатори, вони торгують пшеницю і мають гарантовані 20% у вигляді ПДВ від шкодування. Да, але з ПДВ є завжди маніпуляції, і в цьому, ну,
знаю, це мафіозний податок. І в цілому це великі трейдери. Нам потрібно розвивати малого фермера. І тут, а у нас дискусія ведеться довкола, не довкола селян і малих фермерів, які от збережуть цю поселенську мережу, а довкола латифундиста. Чи вітчизняні, чи за кордоном? Абсолютно, так. І, ну, бо 10 тисяч – це дійсно велике господарство, припустимо, для картоплі – це надзвичайно велике господарство. І що ми тут маємо зазначити? Що ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів не зазначив, як буде регулювати позицію цього латифундиста, кваліфікацію обробки землі, збереження сівозмін, відсутність користування пестицидами, да, іншими хімікатами, які викликають хвороби у людей, обов'язки з приводу зайнятості. Генетично модифіковані культури. Абсолютно, так. Да. І всі ці речі мають бути прописані до моменту, ну, відповідно, введення так, продажу. На жаль, і це найважливіше.